Пані Неля працює вчителем не перший рік і в такий святковий день згадує, чому обрала саме цю професію. Це велика насолода бачити в тих очах те, що ти несеш їм світло, добро, і коли вони це продукт. Коли ми бачимо вже потім це в роботі, то це приносить надзвичайно велике задоволення. День вчителя – особливе свято не лише для викладачів гуманітарно-педагогічного коледжу, а й для його студентів. Адже вже за кілька років вони стануть справжніми вчителями. Як не де, а в педагогічному навчальному закладі це свято має особливу ваги. Адже наш навчальний заклад готує вчителів для шкіл нашої області. Мені відрадно те, що вихованці нашого навчального закладу стають шанованими, поважними людьми у суспільстві. Найбільша насолода для кожного вчителя – це його студенти, які досягають успіху. Випускниця нашого навчального закладу стала переможницею у всеукраїнському конкурсі «Вчитель початкових класів». Це відрадно, це в певній мірі гордість нашого навчального закладу. Студенти у подарунок для викладачів влаштували святковий концерт, проте створювалися номери у співпраці із вчителями. Там, де пісні, там і запальні танці, виконували народні та латиноамериканські номери. Особливі слова привітань пролунали у гумористичному номері від Моніки Белуччі. Білісімо, поздравісімо на карнавалити педагогу. Вітаємо викладачів зі святом. Запрета проблема целлюлітом. Бажаємо вам зберігати молодість. Ну і не обійшлось на святі без традиційної пісні про вчителів. Самі ж студенти закладу вдячні викладачам не лише за здобуті знання, адже тут навчились самодисципліни та отримали розуміння та допомогу від своїх наставників. Особисто мені, мабуть, це виховання. Знання само собою, але основне – це така специфіка в тому, що вони мені дали виховання, дисципліну. Я думаю, що наші вчителі заслуговують тільки найкращого, адже вони для нас створюють не тільки хороші умови для нашого навчання, вони нам стелять стежкою, яка поведе нас у нелегкий світ освітянського життя. Тож вітаємо вчителів з професійним святом і бажаємо їм терпіння та наснаги у такій непростій та відповідальній справі.